Чемпіонат Івано-Франківської області із пауерліфтингу відбувся у Коломиї. Захід присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Петра Федоровича. Змагалися чоловіки та жінки з Прикарпаття. Спортивне дійство відбувалося у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу присвятили пам'яті Петра Федоровича, нашого земляка, багаторічного керівника спортивного клубу «Локомотив», заслуженого працівника фізичної культури та спорту України. Спортивне дійство відбувається 8-й рік поспіль і користується все більшою популярністю. Спортсменів, можна сказати, порівняно з тим роком, то збільшилось на 12 чоловік. Того року у нас приймало 46-47, цього року 58-59 чоловік приймає. Люди хочуть займатися. І того року було, по-моєму, 5 чи 6 районів, збільшилось так само. Вже кількість районів збільшується і популяризація починає рости навіть по самих районах. Цей рік будемо возити тільки тих спортсменів, які будуть претендувати на якісь, щоб попасти в збірну і пробитися на міжнародні змагання. В зв'язку з недостатнім фінансуванням будемо концентрувати гроші на тих людей, які можуть дійсно щось показати і дійсно пробитися, виїхати на міжнародні змагання і поставити наше місто, нашу область на не тільки на Україні, але й вже кордону. Головний суддя змагань Інна Оробець розповідає, тут беруть участь багато молодих, але вже сильних хлопців і дівчат. Вона сподівається, що за результатами чемпіонату області вдасться обрати ще кілька спортсменів для чемпіонату України. Спорт – це є здоров'я, і тому ми хочемо і пропагуємо спорт, аби всі люди і всі діти могли доступно ним займатись і відповідно мати вести здоровий спосіб життя. Дуже багато виїздів, як на всеукраїнські, так і на міжнародні змагання. І тому ми надіємося, що буде відповідна підтримка фінансова усіх рівнів спортсменів, як починаючи від самих молодих і закінчуючи самими титулованими спортсменами. Пауерліфтинг набуває популярності, вважає перший заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Михайло Марценюк. Він розповідає, що осередки пауерліфтингу є на території всієї області, але на Коломийщині він найпотужніший. А проведення будь-яких змагань має на меті виконання кількох завдань. Сьогоднішні змагання, які проводяться, це в першу чергу ми хотіли, щоб наші спортсмени, тренери, фахівці спорту згадали заслуженого працівника фізичної культури і спорту Петра Івановича, який вклав сюди душу, працю, і за допомогою його ця спортивна споруда є, і ці види спорту, які є на цій базі, розвиваються. Це першочергове завдання. Другочергове завдання – це є відбір кращих хлопчиків і дівчаток, які будуть приймати участь на юніорських і дорослих змаганнях на чемпіонаті України. Ну і третє завдання – це є розвиток, популяризація, в першу чергу пауерліфтингу і всіх різних видів спорту, які дають нашим дітям і їх привчають до здорового способу життя. У змаганнях взяли участь 58 спортсменів з усієї області. Найкращі отримали медалі та грамоти. Вероніка Івасюк здобула перше місце у сумі двоборства – 245 кілограмів. Це на любителя, це важко, і того, щоб цим займатися, треба любити в першу чергу. Хотілося б, щоб такі види спорту були більше, чим, наприклад, на рівні боксу, футболу. Чемпіонат Івано-Франківської області – це відбіркові змагання. У лютому у Харкові відбудеться чемпіонат України з пауерліфтингу. Нашу область представлятимуть дві спортсменки з Коломийщини – Юля Оробець і Віра Бобошко. І вже від їхніх результатів залежить, чи потраплять вони до збірної України і братимуть участь в подальшому у світових змаганнях.